Селям алейкум, мир вам. Це Crimea Vox Live, і ви можете підписатися на наш YouTube канал, можете писати коментарі під цим відео для того, щоб ми знали, наскільки корисна, наскільки цікава вам та інформація, яку ми поширюємо. Можете ставити вподобайки, а можете і скритикувати, якщо вважаєте, що ми говоримо не про те і не в той спосіб, в який ви вважаєте за потрібне. Ну і знову кажу, селям алейкум, мир вам. Мене завжди вражало здатність кримських татар жити у мирі зі своїми сусідами, і якщо і вживати якісь протестні заходи, то робити це у мирний спосіб. Чому я зараз веду про це мову? Тому що співрозмовник наш сьогодні – це Сервер Зайнідінов, він голова громадської організації «Кримські татари Волині». Ну і отут я прошу, якщо я помилюся, мене поправити, бо все ж таки у мусульманських термінах я не дуже сильний. Імам мечеті у Луцьку. Правильно? Так, глава релігійної громади Рахма міста Луцьк. Запам'ятаємо це. Тому що вже понад 2 роки кримсько-татарська громада Луцька докладає зусиль для того, щоб отримати дозвіл на будівництво культурного центру, де, зокрема, буде і кімната для молитов. Я був свого часу думав, що насправді йдеться про будівництво мечеті, але коли я поговорив з архітекторкою, яка спроєктувала цей культурний центр, вона мені каже, та ні, це набагато більше, ніж мечеть. Ну, до речі, імам може нам сказати, чи буває щось більше за мечеть у переносному значенні цього слова. І тим не менше досі дозволу такого немає. Міська рада просто не розглядає це питання. Сервер ага, розкажіть про центр від ідеї до пошуку землі, фінансування, боротьби за дозволи. Коли ви придбали, наскільки ділянка, яку, до речі, я бачив, вона зовсім невелика, наскільки вона відповідає тому, що ви хочете там побудувати? Ця ідея виникла не від креативу, як якийсь бізнес-продукт, вау, там щось нове. Давайте подивимося на тренд міжнародної політики і стане незрозуміло, зокрема для нас, коли ми повернемо Крим і коли ми повернемося додому. І вже у нас тут народжуються діти, і ті діти, які виїжджали з нами на материкову частину після окупації, їм вже за 20 років їм треба одружуватися, а ми розкидані всі по областях по 2, 3, 4 родини. І як нам в таких умовах зберегти свої коріння? Тому виникла така ідея, як культурний кримсько-татарський центр. Спочатку ми купили землю, хоча всі живемо на орендованих квартирах. І начебто логічніше думати насамперед про житло, але збереження, ідентичність для нас важливіше. Потім знайшли фонд, це європейський фонд, який погодився нам допомогти з будівництвом цього центру. Зробили проєкт і з радістю подали документи на містобудівні розрахунки. І яким було наше здивування, м'яко кажучи, коли ми отримали відмову. Перша відмова була, що ми не проходимо по ДБН, це державні норми будівництва. Там ніби у нас не вистачає паркомісць, відстані до ближайших споруд. І наш проєктант все це спростував, і по ДБНам у нас все окей. Ми знову подаємося, нам знову відмова. Тепер же кажуть, що ніби в майбутньому планують розширити цю вулицю, де знаходиться наша земельна ділянка. Хоча вся вулиця вже забудована, крім нашої земельної ділянки. Все одно ми звернулися до нашого проєктанта, і вона переробила цей проєкт з урахуванням майбутніх цих червоних ліній. Ми знову подались на містобудівні розрахунки,
Тепер же нам кажуть, що ніби в 17-му році в детальному плані була згода з колишнім власником цієї земельної ділянки, що там буде будуватися багатоповерхівка. Ну, вже земельна ділянка наша, по-перше, по-друге, існує генплан, затверджений у 22-му році, де ця земельна ділянка вільна. Ну, якщо стисло, то ситуація така і досі нам от знаходять якісь безпідставні причини і відмовляють на дозвіл на будівництво. Сервер-Ага, я бачив ту ділянку, я вже про це говорив. Справді, єдине незабудоване місце на тій вулиці. Чому ви вбачаєте причину відмов, причину цієї тяганини? Я не знаю причину, адже в цьому проєкті жодних мінусів, одні плюси. Ну, це і підтримка корінного народу. Це Луцьк має статус міста, інтеркультурного міста. Теж, так, якби плюс в цьому для міста. І врешті-решт інвестиції, бюджет проєкту $1 мільйон. І фонд не привезе з собою будівельників, щоб вони будували тут наш культурний центр. Будуть будувати місцеві строїтельні компанії, і ці гроші пойдуть в місце. За ці 12 років, скільки я проживаю в Луцьку, у мене багато знайомих, друзів, в тому числі і чиновники, і депутати. Одні кажуть, ніби корупційна складова, інші кажуть, ідеологічна складова. От я якраз хотів запитати про ідеологію, ну і дотичні речі. Буде дуже політично некоректне запитання, але наскільки тут несприйняття ісламу і, можливо, хибний образ мусульман може відігравати роль? І супутньо до цього, адже не лише кримські татари у вас у громаді Рахми. Так, тут дуже багато проживають мусульман, коли нам виділили сектор на місцевому цвинтарі для поховання по ісламу. Треба було підняти статистику, скільки ж проживають тут національних меншин, які сподівають іслам. І виявилося дуже багато. Найбільша діаспора – це азербайджанці, є чеченці, узбеки і інші національності, народи, які сповідують іслам. Коли ви сказали, що вже 12 років живете в Луцьку, я одразу зробив просту арифметичну дію і повернувся в рік 2014. Тому я роблю висновок, що ви виїхали із Криму після окупації, так? Розкажіть, скільки зараз кримських татар у Луцьку і коли ви там з'явились? Я вибачаюсь за емоції відразу, але це питання так мене дратує, скільки вас. Напевно, тому що деякі місцеві чиновники постійно задають оце питання нам, мовляв, навіщо вам той культурний центр, вас і так мало. Так, нас проживають тут постійно 9 родин. І зауважу, з 8 родин пішли захищати нашу країну. І чому вони нас не питали, вас мало, чому ви йдете воювати, вас і так залишилось мало. Що стосується, хто коли приїхав на материкову частину, ну, хтось після окупації, як і ми, моя родина, хтось є сім'ї, які виїхали від мобілізації до армії окупантів. На рахунок облаштування тут ми всі працюємо, живемо, дітки навчаються і мріємо, коли ми повернемося додому в Крим. Ви згадали про корінний народ, і Луцьк пов'язаний, історія Луцька, історія Волині пов'язана не лише з кримськими татарами і не лише з татарами-липками, які є нащадками кримських татар свого часу запрошених і великими князями литовськими, і королями польськими
для оборони їхньої країни, Речі Посполитої. А Луцьк – це і був великий центр караїмів. Там є вулиця Караїмська, на якій була до 1972 року унікальна, кажуть, дерев'яна кенаса чи кенаса, як мене навчали говорити. Наскільки це відомо у Луцьку зараз? Зараз залишилась тільки назва, є вулиця Караїмська, ну і згадки істориків. Також я чув від місцевих істориків, що була і кримсько-татарська громада в Луцьку, і посольство кримського хана. Навіть бачили в архівах судового впровадження, там щось з місцевими було непорозуміння. Ну, там, де є непорозуміння, там, де є різні люди, бувають і непорозуміння. А, до речі, я звернув увагу на такий побутовий момент, що в Києві, туди підеш, там тобі ресторан кримсько-татарський, туди підеш, там янтики продають і так далі. А в Луцьку цього ще немає. Що буде таке в культурному центрі, коли він нарешті відкриється? Так, це планується, і кримсько-татарська кухня, і магазин халял. Є поняття таке в ісламі, як вакуф, тобто вкладаються гроші громади, і дохід з цього бізнесу йдуть на утримання цього культурного центру, на зарплату з працівникам. А хто працює в самому закладу, то отримує зарплату. А школа там буде? І якщо буде, то яка? Школа загальноосвітню плануємо. З кримсько-татарським уклоном будуть додаткові уроки по кримсько-татарській мові. Це буде на кшталт, уже є такі проєкти, як «Чайки» під Києвом. Угу. Сервер-ага, які відносини зараз у вас із іншими релігійними громадами Луцька? І, знову ж таки, політично некоректне запитання. Можливо, іде спротив на підставі, що це для нас нетрадиційне вірування, нехай там собі десь моляться, де їх ніхто не побачить, навіщо нам цілий культурний центр? Думаю, що ні. У нас дуже теплі, дружні стосунки і з релігійними громадами, і з національними спільнотами. Ми входимо за запрошенням до Церковної Ради при райдержадміністрації, проводимо спільні заходи, і також з національними товариствами на День міста, фестивалю Луцьк інтеркультурний, коли всі разом одягаємо національні костюми, виходимо і розказуємо місту о себе, о своїй культурі, о своєму народі. Дуже неделікатне запитання, в якому вигляді тоді з'являється голова релігійної громади? В національному костюмі чи в чомусь, що більше належить імаму? Якщо заход разом з представниками релігійних громад, то в ісламському одязі. Якщо це національні спільноти, якісь заходи разом з національними спільнотами, то це національні костюми. І наскільки ви намагалися залучитися підтримкою Державної служби етнічної у справах етнічних меншин і релігій, Меджлісу, Офісу Президента, можливо, Міністерства культури? Так, про цю ситуацію, напевно, не знає тільки президент. Ми зверталися і до омбудсмана, який приїжджав до Луцька, і через його помічника ми дізналися, що вони можуть тільки дати рекомендації, і що юридичного впливу у них немає. Меджліс також в курсі ситуації, писав звернення на мера, але відповіді, реакції ніякої. Також ми подали звернення до представника президента по Автономній Республіці Крим пані Курішко,
і вони скерували це звернення на ДЕС. Мовляв, це питання в компетенції ДЕС, і поки що ми відповіді від ДЕС не отримали. На початку березня відбувся іфтар за участі президента України. Ну, це вже не вперше. Відбувається і відчувається це так, що начебто державні органи, і, зокрема президент, підтримує мусульман, їхні традиції, принаймні не цурається. Чому ж все ж таки така протидія на місці, і наскільки ви відчуваєте це саме як протидія, а можливо просто байдужість? Це дуже добре, що в нашій країні мають місце такі загальнолюдські цінності, як повага один до одного. Коли президент може прийти на іфтар, розділити вечерю з мусульманами, це дуже добре. А щодо місцевої влади, я пам'ятаю, ми теж проводимо такі спільні іфтари, коли запрошуємо і владу, представників влади. І от на одному такому спільному іфтарі у нас в Луцьку один із чиновників сказав, була така ситуація, коли нас довго не могли зареєструвати як громаду. Здається, півроку, навіть більше. І цей чиновник, вже коли ми давно дуже дружимо, знаємо один одного, розповідає на одному такому іфтарі, що сильно перестраховувалося. Все-таки їм було кримські татари щось нове, мусульмані щось теж нове. І, можливо, з цим культурним центром та сама історія, хоча ми давно інтегровані в суспільство. Я пригадую, коли ще в 90-ті роки Україна щойно здобула незалежність, приїжджаю до Криму і багато-багато бачив там от того, що називали самобудом, так? Коли кримські татари, яким відмовляли в землі, відмовляли поселені там, де жили їхні предки, будували оці хатинки на невеличких клаптиках землі. І при цьому ж, я підкреслюю, це залишалося мирним протестом. Ну, а уявімо ситуацію, що ви використовуєте традицію свого народу, ідете туди і починаєте будувати культурний центр, не чекаючи дозволу. За ці 2 роки, відверто кажучи, і така думка теж приходила, але ми будемо на іншому боці вже. Ми дуже сподівалися, що знайдемо розуміння, але ось вже 2 роки, як намагаємося знайти це розуміння. І зараз ми пішли на такі, змушені піти на такий крок, як розголос, в надії, що нас почують. І зараз готується також через наші діаспори звернення, діаспори в Європі, я маю на увазі, звернення до євродепутатів, до європейських журналістів. І ми не йшли на такі, скажімо, радикальні кроки. Чому? На жаль, окупаційна інформаційна машина працює набагато потужніше, ніж наша. І уявіть собі, підходить в цю новину, і з кожного там праски будуть лунати такі речі, як чому ви звинувачуєте нас, Росію, в утиску корінного народу в Криму, подивіться, от що відбувається на Західній Україні. І ми уникали от цього розголосу, але змушені пойти на такий крок. Ну, моє судження тут, Серверога, таке. Якщо і коли воно вирішиться, це насправді буде нам великий плюс. А поки воно не вирішується, мовчи про це чи говори про це, то воно мінус. А коли мовчиш, то навіть більше мінус, бо воно ніяк не вирішується. Так, так. І дивляться нас зараз не лише кримські татари і не лише мусульмани, тому моє прохання до вас. Я от коли свого часу, ще за радянських часів, ну, правда, за пізніх радянських часів, перше брав інтерв'ю у православного достойника,
а це була Пасха. Я його запитую: отче, а як поясніть нашим читачам, а серед них же ж багато і атеїстів, і агностиків, і неправославних, який головний обов'язок християнина на Пасху? Він так подивився на мене, а я ж чекав, що він про якийсь ритуал розповість там чи що. Він каже: головний обов'язок християнина на Пасху – це радіти. От. Зараз священний місяць Рамадан. Який головний обов'язок мусульманина під час Рамадану? Під час Рамадану головний обов'язок мусульмана збільшити свою віру, збільшити віру у всьому. Це такий трамплінчик, коли ти більше наближаєшся до Господа і далі крокуєш цим шляхом. Дуже вам дякую, і я думаю, що ми разом будемо збільшувати не тільки нашу віру, а наше знання одні одних, і знання того, що коли ми діємо разом, то у нас мають виходити такі шляхетні справи, які зараз задумані, зокрема у Кримсько-татарській громаді Луцька. І я думаю, що багато людей і іншої національності, інших розповідань не залишаться байдужі до цієї проблеми. Ми маємо знати одні одних, ми маємо спільно працювати, ми маємо спільно одне одного оберігати. І тоді у нас будуть підстави чесно і прямо подивитися одне одному в очі і сказати: «Селям алейкум, мир вам». Так, мир вам.